Прес-конференція для журналістів була призначена на 12-ту годину. У той же час майданчик перед міськвиконкомом, як за сигналом, заполонили противники ідеї прийому на міське сміттєзвалище сміття зі Львову. Олександр Сенкевич, принципово проводячи брифінг російською мовою, пояснив своє рішення щодо прийому сміття зі Львова на Миколаївський полігон. Через проблеми з львівським сміттєзвалищем міський голова Андрій Садовий звернувся до мерів інших міст з проханням допомогти у вирішенні цього питання та прийняти львівське сміття на свої полігони побутових відходів. Я зв'язався з руководителем Миколаївки Мунтранса Мостовим, пообщавшись з ним, обсудив деталі, сколько мусора будут везти, в каком сроке. В принципе, было принято решение, что мы этот данный объем мусора можем принять спокойно. Як наголосив мер, окрім Миколаєва, допомогти місту Лева зголосилися Житомир, Київ та Дніпро. За домовленостями, впродовж вересня на наш полігон кожного дня прибуватиме 4-5 машин твердих побутових відходів об'ємом 50 кубічних метрів. За підрахунками, об'єм сміття, що прийде на Миколаївський полігон, становитиме 4 тисячі кубометрів, а це півторадневна норма сміття Миколаєва. Був заключений договір, в якому говорилось, що ми приймаємо даний мусор с повышающим коэффициентом, в связи с тем, что мусор едет и слеживается, мы берем повышающий, максимальный повышающий коэффициент, там что-то около 3, и берем максимальную стоимость, которая у нас сегодня установлена на полигоне. Поки тривав брифінг для журналістів, мітингувальники також почали прориватися на прес-конференцію. Міський голова на захист свого рішення нагадав, що саме Львів переробляє батарейки, що збирають у Миколаєві. Також звернувся до депутатів минулих скликань. За все время їх предыдущих каденций ніхто із них не піднімав вопросов создания мусороперерабатывающего завода в Миколаєві. А я за свою каденцію. Уже 5 місяців ми підготовили форум, і в этот четверг буде інвестиційний форум. Є реальні інвестори, які говорять, ми готові хоч сьогодні починати вже розробку вашої свалки. Після завершення брифінгу міський голова вийшов до мітингувальників, де його зустріли криками та скандуванням. Мер намагався пояснити людям причину свого рішення, та конструктивного діалогу так і не вийшло. Олександр Сінкевич повідомив, що доставка сміття зі Львову призупинена. Рішення про її відновлення стане головним питанням на позачерговій сесії, що відбудеться цієї п'ятниці.